Тоді радянський більшовицький режим знищував Україну. Приспішники цього радянського режиму сьогодні ведуть дискусію про героїзацію Сталіна і інших злочинців, чиї підписи стоять під указами і рішеннями радянської більшовицької влади в Москві про знищення української нації. Історія ще не поставила крапку в цьому питанні. Всі повинні бути встановлені, засуджені як за злочини Голодомору, так і за злочини проти України сьогодні. Ми схиляємо голову перед мільйонами українців, які були вбиті більшовицьким режимом. Ми схиляємо голови перед десятками тисяч українців, які вбиті у боротьбі за незалежність, у війні, яку розпочала Росія. Але ми йдемо вперед. Ми пам'ятаємо минуле, і ми боремося за наше українське майбутнє. Цей пам'ятник поставлений у 2008 году, построєний на деньги, які зібрали харківчани, ніяких бюджетних средств. І він стоїть на границі Харкова, щоб ви ясно всі розуміли. И символизирует безвыходную ситуацию, в которую тогда попадали люди. С одной стороны, город. Из города никого не выпускали и стали загранотряды. Хорошо накормленные НКВДовцы, которые расстреливали людей. Вот здесь, на границе Харькова. С другой стороны, люди из харьковских сел, где висели черные дошки, в которые нельзя было завозить продовольствие, которые умирали там, пытались попасть в город, и их тоже не пускали. У нас за спиной нынешняя Россия, которая не признает Голодомор. И по украинским землям Белгородской области и части Курской, которые сейчас находятся в России, стоят кресты. На них написано «Жертвам коллективизации». Стыдливо. Никто не знает, сколько людей погибло. Миллионы. И это трагедия, которая дает отголосок, как вы правильно сказали, в будущее. Потому что это миллионы нерожденных людей. Вот так. Вот такая коммунистическая эпоха.